слід зазначити, що наразі з більшістю представників і керівників органів місцевого самоврядування, керівників підприємств галузі житлово-комунального господарства є конструктивний діалог. Звісно, є ряд проблемних питань, але ці проблемні питання вони також перебувають на постійному контролі і вирішуються. Слід зазначити, що завдяки саме ініціативі президента Володимира Зеленського зі встановлення річних тарифних пропозицій кожен українець може отримувати газ за ціною, яка значно нижча, ніж наразі ми можемо побачити і почути і прочитати за ціною, яка є на європейському ринку газу. Державний НАК «Нафтогаз» пропонує як для побутових споживачів, так і для виробників тепла і гарячої води по всій країні доступні умови для отримання газу. Для побутових споживачів ціна газу встановлюється на рівні, причому це річна пропозиція ціни газу 7 гривень 96 копійок за кубічний метр. І ми маємо чітко розуміти, що якби не була встановлена ця річна пропозиція за ініціативою президента, то ми б отримували, чи населення могло купувати газ наразі вже більше, ніж 20 гривень за кубічний метр. І для підприємств теплокомуненерго «Нафтогаз» пропонує трирічні контракти наразі за ціною 7 гривень 42 копійки за кубометр за перший рік з ПДВ, але далі ці ціни, звісно, що будуть відкориговані, але це вже буде з 1 липня 2022 року. Відповідно, проіндексовані вони будуть. Також другою важливою ініціативою президента є саме пропозиція, є врегулювання боргів підприємств теплокомуненерго перед НАК «Нафтогаз». Президентом було підписано закон про заходи, спрямовані на подолання кризових явищ та забезпечення фінансової стабільності на ринку природного газу. Фактично, це важливе рішення дозволить теплокомуненерго якісно підготуватись до опалювального сезону. Також фактично зумовить можливість старту цього сезону без збоїв в зв'язку з існуючими боргами, які накопичувалися протягом тривали там декількох років, да, ще там починаючи з 2016 року. Цей закон передбачає саме і процес реструктуризації заборгованості підприємств теплопостачання за природний газ перед НАК «Нафтогаз України», а також можливість погашення за кошти державного бюджету заборгованості в різниці тарифах перед підприємствами теплокомуненерго та водопровідного каналізаційного господарства.